84 мільйони гривень на боротьбу з амброзією витратять у Дніпрі. Програма розрахована на 5 років. Травоалерген будуть скошувати та оприскувати хімікатами у балках та парках. Бур'ян, що ростиме біля будинків і підприємств, мусять знищувати самі мешканці та господарі. Інакше штраф. Дітей і дорослих, які мають хронічну алергію на амброзію, прищеплюватимуть безкоштовно. Новацією для міста стануть пилкові пластки, за допомогою яких можна буде контролювати вміст алергічних речовин у повітрі. Их будет две. Радиус действия каждой ловушки порядка 40 километров. Я думаю, мы одну установим на левом берегу, одну на правом. Это нам позволит, в общем-то, быть более точными в определении, какая непосредственно пыльца находится в воздухе, какой это аллерген, для того, чтобы врачи могли более качественно оказывать услуги.